Болить горло? Спробуй Зіпелор Льодяник. Друзі, ви на каналі ТСН.UA, до нас долучається фахівчині з фізіології Тетяна в центрі уваги зовнішні прояви хвороб Путіна і його прибічника Кадирова. Пані Тетяно, рада вас вітати. Навзаєм рада вас вітати. Я пропоную почати саме з Кадирова, тому що зараз мережею ширяться його нові кадри, і той помітно погладшав, набряк, почервонів порівняно з минулим роком. І зовнішній вигляд Кадирова коментує видання «Більд», там представлені навіть порівняльні кадри, говорять, що він серйозно хворий і має проблеми з нирками. А днями на підтвердження цього з'явилося відео, де в нього на пальці є пульсокометр. От що з ним відбувається? Який підсумок про стан здоров'я опального лідера Чечні ви можете надати, виходячи саме зі знань фізіогноміки? Те, що я відслідкувала, починаючи десь з березня минулого року, я бачила, що в нього взагалі були вже такі набряки ось тут під очами, а потім десь в вересні вже почали вони такі більш сюди здвигатися. Тобто такі набряки з'являються тоді, коли у людини такі дуже складні хвороби з нирками і, знаєте, такі набряки, якщо людина дуже багато п'є, вони ось тут, тому що є інші набряки, коли є хворе серце, вони більше такі темні круги з'являються під очами. А тут ми бачимо такі вниз, вони тягнуть лице. І потім, коли вже я дивилася інші кадри, інше відео, я помітила те, що він починає, може ви бачили теж, людина йде там в чомусь так легко вдягнена, а він більш вдягнутий такі в щось тепле, в якусь куртку вдягнений. Тобто він може вже прикривати то, що з ним коїться, а також йому може бути боляче, тому що нирки віддають ось сюди на спину, і їх потрібно весь час зігрівати, тому що інакше, якщо там кам'яна захворювання нирок, то дуже боляче, навіть людина не може цього витримати, їй потрібно постійно знеболююче якесь надавати, і потрібно тепло, щоб було. І я побачила в деяких кадрах, що він такий дуже тепло одягнений. Ну, ви сказали про набряки, так? І насправді, от коли слухаєш його відео, то і раніше було незрозуміло, що він каже, так якось складно сприймалося. А зараз взагалі говорить він нерозбірливо, так подекуди заторможено. От про що свідчить дефективність мовлення лідера? Коли ми можемо зараз бачити, що Кадиров дуже странно говорить, він говорить так, що його взагалі зрозуміти неможливо, інколи він повторює декілька разів одне і те ж саме, таке враження, що він сам чи забуває, чи в нього є щось сталося з ним, і ось таке ускладнення мови каже про те, що щось в нас з мізками відбувається. Це може бути наркотичне захворювання, це може бути від дуже сильного болю, це може бути з приводу того, що він щось забуває і починає декілька разів повторювати, тобто з пам'яттю вже можуть відбуватися якісь проблеми, але я не, тут не той возраст, щоб таке відбувалося. І ми бачимо, що він вимовляє вже, знаєте, як через біль, коли в нас вираз обличчя такий, ми як починаємо зажимати себе. Ніби стримуємося, да? Так, стримуємось, потім ловимо думку і її ще раз вимовляємо. Також я помітила по відео, що він дуже часто дивиться вниз, нібито прикриваючи очі. І тому в мене і з'явилася думка про наркотичну залежність, щоб не дуже бачили очі. Тому що ми знаємо, що по зрачку, по очам дуже видно таке захворювання людини. Є насправді ще версія, що його спеціально хтось труїть. Чи можемо ми розглядати такий сценарій подій? Я не можу про це казати, тому що я не знаю
якщо б це хоч якось з'явилося, і ми б побачили, то можна було би казати Мгм. достатньо про це. Ну, менше з тим, давайте перейдемо тепер до Путіна. От зараз інсайдерський телеграм-канал генерал СФР, який нібито веде колишній генерал Служби зовнішньої розвідки Росії, повідомляє, що стан здоров'я російського диктатора значно погіршився ввечері 1 березня. До нього нібито приїхали медики, він відмовився від їжі, була сильна нудота, головний біль, і його мають нібито примусово лікувати з 5 числа. Вже багато місяців Путіну приписують різні захворювання, серед яких і онкологія, і деменція, і хвороба Паркінсона. Онкологію підтверджує навіть українська розвідка. Яке ваше враження від його крайніх появ на публіці? Тобто, наскільки воно відповідає ось цьому невтішному букету хвороб і здогадок, які знаходяться в публічному просторі? Ну, дивіться, я ж довго стежу за Путіним, дивлюся про те, як він себе проявляє. І вже десь в серпні, мабуть, вже було дуже помітно, що він не може встояти на місці. Він весь час рухається. Чому так відбувається? Тому що коли теж нам боляче, ми стояти рівно не можемо. Нам потрібні хоч якісь рухи, щоб ми трохи м'язи перенапружували. І тоді не так болісно стояти чи ще щось робити. Тремтіння рук, які ми помітили ще дуже давно, так, це може бути і про Паркінсон, це може бути також про те, що він дуже напружений і напруга виходить через руки. Він навіть келих тримає дуже міцно, в одному з відео там можна побачити, не так, як келих тримають 2-3 пальцями, а дуже міцно тримає. Пам'ятаєте відео, де він тримається за стіл, за стілець навіть, так, щоб уняти це тремтіння. І ми бачимо, що в нього навіть рухи такі стали, знаєте, такі більш зажаті. З останніх відео, які я бачила у січні, у лютому, він на промові розповідає, він теж тримається за стойкою, біля якої він стоїть, і теж весь час то з одного боку перетинається на інший бок, як перекатується трошки. Але це не дуже помітно, тому що там, знаєте, як виступи, ти можеш рухатись, як тобі подобається. Ось, але з мого досвіду я працювала з онкохворими, і там дуже помітно стає, коли людина дуже хворіє, вона худне дуже швидко. І якщо подивитися в динаміці, то ми можемо побачити, що він як зсихається. І обличчя зсихається. Ми ж пам'ятаємо, що в нього таке кругле обличчя, де дуже багато всього зроблено, а зараз воно потрохи зсихається. Я звернула увагу на руки, які теж стали такі більш сухими. Ось, і в онкохворих в них часто пропадає бажання їсти, вони їжу дуже таку, знаєте, перетерту можуть їсти, щоб хоч щось засвоювалося, воду пити потрохи, але там потрібні дуже сильні знеболюючі, і навіть коли є знеболюючі, їсти не хочеться. Взагалі нема бажання. І така кожа стає дрябла, сіра, така, знаєте, є відчуття, що вона навіть стає прозрачною. Тут я теж це помічаю. Про що це може свідчити? Чи є в нього чи він онкохворий, чи ні, я ж не знаю, я не бачила. Так? Але такі вторічні признаки кажуть про те, що там є дуже сильне захворювання і йому складно. Хоча він тримається і йому ж потрібно казати, що ми всі молодці. Да, це правда. Ну, от і на підтвердження ваших слів, то в медіа ж часто говорять
про те, що він усамітнюється, не виходить там якось навіть для того, щоб поїсти своїм найближчим оточенням, що він постійно на самоті перебуває. І, до речі, ще одна річ, яку я помітила, коли так само переглядала відео з ним, що він постійно кашляє, що на зверненні до федеральних зборів, що на зверненні до Нового року. Хоча ми ж розуміємо, що ці однорічні звернення, вони переписуються, записуються, там все можна виставити, переписати сценарій, таке інше. І вибрали найкращі кадри, вочевидь, але там все одно він бухикає. Це не перше, коли ми таке помічаємо. Про що це може свідчити? Коли організм вже заслаблений, а ми ж пам'ятаємо, що він не молода людина, так? Тобто він вже у віці, дідусь такий, я би сказала так, і імунна система вже не так гарно працює. І якщо є захворювання, будь-яке, навіть там респіраторне якесь захворювання, його складно вилікувати. І воно може занурюватись всередину, а потім дуже довго проявлятися таким бухиканням, кашлем чи ще якось. І це не каже про те, що в нього організм зараз може швидко з чимось впоратись. Це каже про те, що все йде, ну як у старої людини, літньої людини, вже йде до свого такого логічного завершення. Я ще хотіла на сам кінець з вами обговорити різницю між Путінами, тому що зараз ми всі розуміємо, що є оця теорія двійників, тому що на деяких виступах він виглядає по одному, на інших інакше. От в той же день, коли було звернення до федеральних зборів, 22 лютого відбувся концерт у Лужниках. І там, на відміну від виступу перед власне оточенням, Путін мав дещо інакший, більш жвавий вигляд, його мовлення було чистим, дихання не збивалося. І це все незважаючи на низьку температуру повітря і можливий вітер, тому що відкритий простір. Так? Виступ тривав всього кілька хвилин, але цього вистачило, щоб експерти сказали, що це був святковий Путін, а не очільник Кремля. Як би ви проаналізували все це знову ж таки з огляду на фізіономіку, і чим загалом відрізняються різні версії Путінів, на вашу думку? Ви знаєте, я пам'ятаю ще, коли, мабуть, 2010 рік, мабуть, там теж брали інтерв'ю в мене з приводу двойників, тройників, четверників Путіна. І я дивилася декілька фотографій, і дуже цікаво було. Цікаво, чому було? Тому що мочка вуха, вона ж в нас має такий вигляд, вона не може змінюватися навіть коли пластику робимо, мабуть, її відрізали тільки. Ось. І там ось цей виступ, він постійно то стає більш-менш таким маленьким, то більше вираженим, тобто він як змінюється постійно. Навіть почка стає теж меншою, більшою, вона постійно змінюється. Це не те, що ми в обличчі бачимо, так? Це вухо. Потім, знаєте, може, хтось там з фотографів якось інакше сфотографував, але в нього є родімка така на обличчі, і вона має двигатись. То вона ось тут, то вона ось тут. І я дуже була вражена цим. Добре, про інакше, в одного Путіна, в нього такі зморшки прямі на лобі, а у іншого такі маленькі приривисті. Тобто це як? І це, знаєте, для мене це дуже дивно. І я дивилася і кажу, ні, це дивно, так не може бути. Навіть якщо йому ботокс кололи, зморшка не робиться, якщо вона така глибока, вона не може стати такою маленькою. Вона так не уходить, тому що це зморшка вже. Ось, тому в мене є питання, хто там є взагалі Путіним. А от щодо виступу на Лужниках, то був справді, що все-таки підставний? Там дивіться, мені ж потрібно маленькі деталі, а їх там я не можу побачити, зрозуміти. І я не знаю, хто справжній.
Розумієте? Я ж не знаю, хто справжній. Так. Ось так. Тому Да, це загадка, так знаєте, за 7 замками. Ну, менше з тим, у нас залишається велике підґрунтя для роздумів і подальшого обговорення. Можливо, в майбутньому ми з вами все-таки зможемо визначити, хто з них реальний, а хто підставний. Пані Тетяно, я дуже вам дякую, що знайшли час долучитися до нашої розмови. А глядачам ТСН.UA хочу нагадати, що зовнішні прояви хвороб Путіна і Кадирова обговорили з фахівчиною з фізіогноміки Тетяною Ларіною. дякую.